Хоч депутатські крісла ще порожні, сесійна зала вже переповнена людьми. На чергову сесію Ужгородської міської ради зібрались громадськість, учасники АТО, а також представники духовенства. Останні прийшли не самі, а в супроводі вірників. Однак, як тільки засідання розпочалось, до мікрофону попросились активісти. Останні вимагали не віддавати половину земельної ділянки, що належить Київському патріархату та знаходиться по вулиці Минайській, православній церкві Московського патріархату. Півроку я провів на шахті Бутовка і навпроти Донецького аеропорту на позиціях. І там ми подивилися на всі ті телебачення, Новоросію і все. Представники громади, а також учасники АТО вимагають від депутатів зняти це питання з порядку денного. Кажуть, землю не можна розділити між двома конфесіями. У свою чергу священнослужителі закликають не підливати масла у вогонь. Просять депутатів підтримати рішення, а свої зв'язки з Москвою, на які посилаються активісти, зводять тільки у формальну площину. Є євхаристичні єднання в нас із Московським патріархатом. У нас Пресвятій церкві, Української православної церкви, Блаженнійшої митрополита Муфрій. В наших храмах не моляться на московській чи на російській мові. В наших храмах моляться на церковно-слов'янській. 21 століття ми вивчаємо англійську, французьку, німецьку, різні мови, латинь. Заслухавши обидві сторони, головуючий Богдан Андрієв запропонував проголосувати за зняття скандального питання із порядку денного. Пропозицію депутати підтримали за 27 міських обранців. Після цього представники духовенства разом із вірниками заявили, без позитивного прийняття рішення вони не підуть. Ситуація з кожною хвилиною ставала все більш критичною і зрештою перейшла у штовханину між двома сторонами. У таких умовах міський голова був змушений оголосити перерву в засіданні. Спочатку на 30 хвилин, однак згодом, поспілкувавшись із журналістами, Богдан Андрієв висловив сумнів, що роботу сесії вдасться відновити в зазначений час. Зараз поспілкуюся з головами фракції, щоб були присутні депутати і щоб ми це далі могли розглядати. Сьогодні у нас багато питань. Свою роботу сесія все ж таки відновила через декілька годин. В залі зареєструвалось 29 депутатів. Що стосується скандального питання з розподілом землі, його депутати вирішили перенести на наступне засідання, яке відбудеться 6 квітня.